та ще багато інших зірок. Нарешті ти побачиш їх у домашньому концерті. Музичний марафон. Ти не один. Долучайтеся до національного благодійного марафону. Зараз, як ніколи, ти не один. У неділю о 21:00 тільки на 1+1. Грип нещадний до всіх, незважаючи на вік та стать. Грип може бути страшний такими наслідками, як бронхіт, пневмонія та навіть летальні випадки. Амізон. Противірусний лікарський засіб, перевірений часом і наукою. Від Фармак. Ласунка. Виробник щастя. Симетикон, що міститься в еспумізані, швидко руйнує похирці газу та виводиться з організму. І ти знову можеш відчути впевненість і свободу. Коли живіт ваш дує, еспумізан рятує. Ого, така м'яка. Банди. Туалетний папір із новим тисненням Micropoint. Snow Panda Extra Care. Найніжніша турбота про тих, кого любиш. Зупиняєте через геморой? Проктогливий голос. Полегшує біль, свербіжне печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктогливий голос. Радій життю без геморою. Не знаєте, що робити після кодування каналів на супутнику? Дзвоніть до Viasat. 0800 500 460. Безкоштовно. Viasat. Великий вибір каналів від 89 гривень на місяць. 0800 500 460. З духовною їжею у вас все гарно. А як щодо звичайної? Зим після їжі легше з ним. Ніжний шоколад Мілка з альпійським молоком та оригінальним печивом Орео. Спробуй новинку. Мілка Орео. Ніжність всередині. Красиво? Красиво. Але це ж реклама. В житті таких не буває. Я теж колись так думав. Любився і не знав, що робити. І тоді... Бензин Енерджі. Народжений в Україні. Ми всі принцеси і навіть не пукаємо. Та камон!